Людина з капелюхом на розі вулиці Заньковецької. У Києві відкрили міні-скульптуру та пам'ятну дошку до 80-річчя від дня народження актора Богдана Ступки. Горельєву монтували у стіну будинку, де митець мешкав останні роки життя. Рідні Ступки вже анонсували відкриття музею на честь актора. Де Ганна Рибалка розповість. Він мешкав тут останніх 25 років свого життя. Виходив із будинку та йшов на роботу до театру Франка якихось кількасот метрів. Він міг іти і 2 години, це залежало від настрою, але міг іти дуже швидко. Якщо в нього вистава, то він йшов швидко. Якщо він йшов просто посидіти в скверику біля театру, то він йшов довго, знімав капелюха і вітався з людьми. Всіювати пам'ятними дошками будинок, де жив Богдан Ступка, родина не захотіла. До 80-річчя актора шукали щось особливе. Хотілося іншого жанру. Хотілося зловити характер. Ви зрозумієте, що це зараз буде. Увага! Характер майстра сцени і кіно у бронзі втілив скульптор Микола Зноба. Виходить із свого будинку, де він мешкав. Чому він з капелюхом? Це він вітається. Над бронзовим Ступкою працювали рекордні кілька місяців. Поспішали до дня народження артиста. Думовки пристрастей, емоції ж всі бояли магічним струмом, пронизуючи зал. Ні, ти не грав. Ти жив на сцені. Стой же! Слізай з коня! Подивися, що діється на Україні. Хто тут щасливий? Магнати і купка шляхти. Король Лір, Фауст чи Тарас Бульба – до 80-річчя артиста. Національний музей Тараса Шевченка запрошує на виставку про легендарного актора, щоб спробувати врешті розгадати код Ступки. Перша роль була у 19 на сцені Львівського театру Заньковецької. Тоді, у далекому 60-му, Ступка зіграв механтропа з Фауста. Це костюм. Один із, їх було 2 костюми. Тобто йому вважається 69 років. По сьогоднішній день театр імені Заньковецького у Львові його зберегли. Крім костюмів та раритетних афіш, у іншій залі Богдан Ступка – очима українських художників і скульпторів. Пам'ятаєте, як дідуся зробили? Так, звичайно. У мене навіть є фотографія, коли йому було років, напевно, 60 або 65, де я маленька вийшла перший раз на сцену. У мене навіть до сих пір є це плаття. Воно було чорне з золотим. Тут був такий маленький метелик. Я з бодю вийшла, він мене за руку тримав. Горельєф та виставка – лише початок задуму родини актора. До кінця осені у Києві іменем Ступки назвуть сквер. Згодом запланували відреставрувати й оцифрувати старі фільми, де зіграв артист. А у Львові невдовзі відкриється квартира-музей актора. Експонати вже є. Лежать аркуші паперу, видно, що старі. На першому аркуші написано «Щоденник» великими літерами, а внизу маленькими Богдана Ступки. І видно, що його почерк. І думаю, хто приніс, де взяли? Я починаю гортати. Перша сторінка датована груднем 1959 року. Йому було 18. За своє життя Богдан Ступка зіграв 100 ролей у кіно і перевтілився у півсотні театральних персонажів. Не стало актора у липні 2012-го. У всій Україні не вистачає Богдана Сильвестровича, не тільки його сім'ї. Пішла епоха ціла. Ганна Рибалка, Юрій Усік, 5 канал.